Традиційно 28 листопада, незалежно від дня тижня, на який припадає ця дата, розпочинається останній піст у році, що передує одному з найбільших християнських свят – Різдву Христовому. Триватиме він 40 днів і закінчиться 6 січня – у переддень народження Ісуса Христа. Віками, починаючи з 1166 року, Східна Церква святкує цей різдвяний піст, входячи в нього 28 листопада, після Дня пам'яті святого апостола Пилипа. І тому різдвяний піст називається ще Филипівкою, або ж ми називаємо це різдвяним постом. Споконвіків у час посту віряни обмежують себе у певних харчових продуктах. Вважається, що різдвяний піст порівняно з великим або успенським, не такий уже й суворий. Найбільш традиційним його виявленням є заборона у вживанні продуктів тваринництва – м'яса, вершкового масла, молока, яєць та сиру. Традиційно, що у часі посту заборонено весілля і різні забави. Якщо ми говоримо про харчові продукти, то, напевно, кожна церква має свої правила посту. І тому важливо притримуватися тих правил посту, які радить їхня церква. Певно, що первинний піст, як ми його постили, або постили наші предки, він на даний час уже не є настільки сильно зобов'язуючий, тому що, зважаючи на різні обставини, в яких ми живемо в теперішньому часі, на той швидкий темп людського життя, то церква злагіднює піст. Дотримуюсь м'яса, риби, шоколаду, шоколад, молочних продуктів. Стараюся, придержуюся. А як саме? Не їм м'ясного, молочного, хожу до церкви. Пані Анна, родом із Кушниці, розповідає, у селі, де вона народилася, яскраво дотримуються різдвяних традицій і звичаїв. Тож і придержуватися посту для жінки неабияк важливо. З самого дитинства у нас у сім'ї було прийнято святкувати Різдво. Це до обіду ми готувалися, всі разом допомагали батькам, дідусям, бабусям. Потім сходила перша зірка, ми сідали вечеряти. 12 страв. Після вечері вдома ми обов'язково йшли до батьків мами, до дідуся і бабуся. Там теж була святкова вечеря і колядували. Але для мене це дуже важливе свято. А от пані Наталія із сільця розповідає, у час посту не відмовляється від заборонених церквою страв. Ні. А чому? Я знаю, я маю маленькі діти, то я не можу дотримуватися посту. На мою думку, це харчування, якщо, як кажуть, гріх лакомитися, ліпше і з'їсти. А більше всього, я думаю так, що ліпше не грішити в тому плані, що не обговорювати, не грішити душевно, так, я маю на увазі. Справді, надважливо не лише обмежувати себе у всіх раніше згаданих речах, а й розуміти справжню суть різдвяного посту. Ми готуємося до народження Ісуса Христа. А також в такому есхатологічному вимірі ми готуємося до приходу Різдва Ісуса Христа, як до другого пришестя Ісуса Христа на землю. І тому цей час молитви, час очікування, радісного очікування пришестя нашого Спасителя. Я би сказала словами Володимира покійного, митрополита Київського і всієї України, що піст – головне не їсти один одного. Бути душевним, добрим, радісним – оце є піст. А їда, само собою, це вже для очищення організму теж треба. Конфлікти, вони дуже добрі, якщо конфлікти приводять до розуміння. Але, певно, що конфлікти чи сварки – це не є основна суть посту. Основна суть посту є наближення людини до Господа Бога. А коли людина наближається до Господа Бога, вона знаходить мир. І знайшовши той мир, вона певно, що не буде конфліктувати, не буде шукати місця для сварки чи для якогось більшого конфлікту. Тож варто пам'ятати, що піст – це в першу чергу духовна практика, а не лише тілесна. Тут головне – молитва, спокій і духовне очищення.